дуже вдячний всім, хто мене підтримав, всім, хто підтримав Україну. Ми в Польщі відчули неймовірну гостинність господарів. Я також вважаю, що це є наші надійні друзі і партнери. Але ми скучили за домом, ми скучили за людьми. Точно знаємо, що це буде радість зустрічі. І в тих, хто хоче нам зруйнувати цю радість, нічого в них не вийде. Ми знаємо це, ми впевнені в цьому, і ми їдемо додому. Служби безпеки і провадження не підслідні. Отже, ми бачимо, що існує такий кентавр, монстр, безвідомча слідча група, яка замість встановленої і передбаченого законом Кримінально-процесуального кодексу органу досудового розслідування здійснює так зване розслідування в цій справі.